Я вітаю всіх глядачів 24-го каналу. Моє ім'я Владислав Новіков. І всупереч всьому тому поганому, що нам робить Росія, хочу привітати вас зі святом Великодня. Нехай це свято, нехай Великдень принесе нам довгоочікувану перемогу. А найяскравіші побажання для дорогих серцю людей також. Друзі, цю хорошу новину хочу підкріпити тим, що відбулось сьогодні. Сьогодні теж відбулася дуже знакова хороша подія. Андрій Єрмак повідомляє про обмін полоненими. 130 наших людей повертаються додому. Ми вітаємо вас на рідній землі. Дорогі, хочеться сказати вам, що ви вдома, все нормально, ви в безпеці, і слава вам, герої. Дякуємо, що вижили в тих нелюдських умовах. Дивимось. Ми вас вітаємо. Я все-таки маю надію, що ви побачите цей ефір. І хочеться от передати вам цю енергію, привітати вас, що ви все ж таки прийшли додому. 140 днів полону, як сказав один із військових, котрі повернулись. Це над тяжко, це неможливо навіть словами передати, наскільки це складно перебувати там, в тих умовах. Дуже радий, що ви повернулися. І також, як сказав ще один з військових, який повернувся, що там залишається. Це дуже багато наших хлопців. Ми про це пам'ятаємо, тримаємо кулаки і дуже сильно підтримуємо. Хочемо вас побачити на рідній українській землі. І ви теж цього хочете, я певен, це буде. Друзі, далі ми будемо говорити з експертом, якого долучаємо до нашого ефіру. Це Іван Ступак, колишній співробітник СБУ та експерт Інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю вас.
Да, вітаю студію, добрий день. От ми тільки-но побачили відео з обміну полоненими, і знаєте, до цього можна доповнити ще таку новину. Бачили, як Пригожин там начебто був режисером цієї події. Ми до цього ще перейдемо, бо там по Пригожину дуже багато питань виходить. Але почати я хотів би ось чого. Після того, що ми оприлюднимо в понеділок, військову кар'єру Пригожину буде закінчено. Це сказав засновник gulago.net. За його словами, колишній член Вагнер дав свідчення, що Пригожин особисто наказував страчувати українських військовополонених. Відомо про понад 20 таких випадків. Давайте от поговоримо, як саме закінчиться кар'єра і чи закінчиться разом з цими показами, бо тут же потрібно розуміти, що саме будуть говорити, чи будуть відеоматеріали, аудіодокази, і чи повірять ось цій людині, яка буде давати свідчення. От ви 100% сказали, ну, правильно, там, відеодокази, аудіодокази. Якщо навіть там вийде, не знаю, там, 20 колишніх вагнерівців, будуть розказувати, що він там дітей поїдав Пригожин там на сніданок, на там на вечерю. Ну, ще раз, це нічого не змінить для України взагалі і для Кремля тим паче. Особиста доля Пригожина в цій війні, вона залежить суто від Кремля і суто від, мабуть, навіть не від Путіна, а від його шефа Юрія Ковальчука, який є наближеним до Путіна. Це він його притягнув до Кремля. Саме завдяки його сприянню було надано такий карт-бланш у вигляді великої кількості людей, маю на увазі ув'язнених, техніки, амуніції, ресурсу і так далі, і так далі. І саме з цим пов'язана така ось поведінка Пригожина, коли він всіх через слово, да, там посилає там на три літери, ну, в російському естеблішменті, і йому за це нічого нема покарання для нього за ці речі. Дійсно, давайте подивимося, що там будуть розказувати ці вагнерівці, які будуть додаткові документи, матеріали. Хоча, в принципі, вагнерівці, вони вже прославилися своєю жорстокістю. Ми вже бачили, як вони вбивали наших військових, як вони їх катували. Ми вже бачили цю кувалду Пригожина, і він зовсім не соромився цієї історії. Навпаки, там, здається, до Ради Європи він цю кувалду передавав. І такий мем був, да? Кувалда Пригожина. Тобто втягували ще більше людей, хотіли показати, що це класно, кувалда Пригожина вирішує всі проблеми та підтримує дисципліну. Ну, давайте дочекаємося понеділка, послухаємо, що там розкаже. Але щиро скажу, я в це не вірю поки що. Угу. Пане Іване, от хочеться проаналізувати цю тему ще з тої точки зору, що Пригожин завжди любить от піар. Він робить багато речей на показ задля там отримання певної своєї вигоди. І от тут так цікаво, якщо 20 випадків все ж було, то тут чи він наказував це для особистого задоволення якогось такого ненормального, чи їх взагалі не було, чи вони були, там якась відеозйомка була, але до цього моменту ще не оприлюднили це все. Ні, звісно, якщо буде, там, наприклад, відеозапис, де, наприклад, там один з вагнерівців рядових або два знімають з натовпу, як Пригожин віддає особисто наказ, там ви вдвох там цього там вбили там або зґвалтували, або відрізали, то в принципі, це, ну, я не скажу, що це змінює ситуацію, це стає ще більш додатковим таким матеріалом для кримінального переслідування особисто Пригожина. Тобто зараз його немає можливості переслідувати кримінально, крім, ну, виключно як за створення та діяльність ПВК Вагнер. Особисто він там жодного злочину не вчиняв. Але згадуємо багато історичних прикладів, коли в минулому колись такі вагомі люди, особистості, вони сідали у в'язницю за якісь, ну, теж невеличкі, а за конкретні злочини. Ну, давайте просто от згадаємо, наприклад, там того ж Аль Капоне, да, там він був мафіозом номер один, да, в Сполучених Штатах, але сів за відмивання грошей, там, сплату податків. Тобто не пов'язано за всю, ну, ці злочини не пов'язані з його основною діяльністю, тобто там вбивство, рекет і так далі. А ось за такі конкретні речі, за вбивство конкретної людини, навіть однієї, то можна отримати ордер від Міжнародного кримінального суду і разом з Путіним і разом з цією Марією Біловою поїхати на екскурсію до Гааги. Тобто, якщо будуть, наприклад, от завтра в понеділок опубліковані якісь фактичні дані, тобто відео, аудіоматеріал, можемо розраховувати на продовження саме цієї справи в Гаазі?
Я думаю, так, дійсно, коли буде підтверджено, що ці, наприклад, відео, фотоматеріали, вони є справжні, в них немає слідів монтажу, зміни, деформації, там, наприклад, звукова доріжка, вона там не піддавалася змінам, там, відеоряд, то я думаю, що, ну, по-перше, наші правоохоронні органи відкриють додаткові кримінальні провадження, це буде додатковим свідченням. І окрім відеоматеріалів, які в теорії, да, ми можемо отримати в понеділок, будуть ще люди, які зараз знаходяться в Європі. Я так розумію, що якщо пан Осєчкін, цей росіянин, засновник ГУЛАГу-НЕЦ, він знаходиться у Франції, то швидше за все, ці вагнерівці теж плюс-мінус десь знаходяться там, можливо, також у Франції всі, то буде вже додаткова база. Тобто відео плюс база свідків. Угу. Тобто це серйозна така доказова база. Ну, там зрозуміло, що, наприклад, справа буде, а чим вона закінчиться, як притягнуть до відповідальності, то питання ще актуальне та відкрите, бо ми знаємо, що питання відкрите ще й для Путіна. Але все ж таки от на цьому тижні, який розпочнеться, буде ще й Рамштайн. Як все це вплине на Рамштайн з урахуванням того відео, яке було? Там ще й після цього відео було таке не дуже приємне відео для любої нормальної людини для перегляду, де свої ж своїх там намагаються палкою ректально перевиховати. І ось весь цей бруд, як він вплине на те, на ту військову допомогу, яка нам буде надаватися на наступному тижні. Плюс додаємо до цих всіх подій ще й те, що останніми днями страждають цивільні. Ми знаємо всі ці випадки, дворічний хлопчик, який у Слов'янську помер. І ось у ніч проти 16 квітня російські окупанти вдарили ракетами Ц-300 по Снігурівській громаді Миколаївській області, внаслідок чого загинув 17-річний хлопець та 18-річна дівчина. Всі ці факти перед Рамштайном що дають? Про що говорять? Так, дивіться, всі факти, окрім того, там, який ви назвали, там, де анальні втіхи росіян, ну, це останній, ну, він байдуже, хай там розважається, як хоче. Це, може, такі в них духовні скрепи. Так, виховували, так. Але саме на відео був момент виховання. Так, виховування. Тут байдуже, там, я думаю, що для європейців це все ерунда. А ось ці речі, на жаль, саме через такі звірства росіян, через вбивство наших цивільних, вбивство надзвичайно жорстоке наших військових, європейські лідери, вони все більше, я бачу, вони переконуються, що вони роблять все правильно. І знаєте, навіть виникають такі моменти, в певні періоди, коли там країни Європи, вони десь вже, не то, що втомлюються від допомоги Україні, вони десь, знаєте, це перетворюється на якусь рутину, а ось такі речі, надзвичайно жахливі, вони, знаєте, як, не знаю, там, холодною водою їх обливають, цих європейців, вони там по-новому розуміють, що відбувається. Ну, так, караул, що ж це 21 сторіччя, що ж відбувається? І такі речі, вони підштовхують європейців бути ще більш активними, не піднімати тему, там, а можливо, все-таки за стіл перемовин, а може сядати, Володимир Олександрович, може сядати, де? Ні, тобто такі речі показують, що не можна з росіянами сідати за стіл перемовин, оскільки там немає ну, звичаї війни, да, там, ну, звичайної війни, там є насильство, там є невиправдана жорстокість по відношенню до цивільних, до військових. Є багато прикладів, ну, починаючи, наприклад, там Буча, це стосовно цивільних, Оленівка стосовно військових. І такі речі підстягують європейців давати ще більше озброєння і заявляти, що вони будуть з Україною до кінця, незалежно від того, там, які будуть політичні розклади в цих країнах європейських, там, вибори, не вибори, зміна прем'єра, уряду, вони всі підписують програмні документи, що будуть допомагати Україні. І це дуже важливо для нас. На жаль, через такі ось жахливі речі. На жаль. Ви озвучили ось цю думку, що європейські лідери будуть з нами, вони розуміють ситуацію і розуміють, що нам потрібно для цього. Я зараз протиставлю контрдумку, щоб наша розмова була плідною. Дехто з європейських союзників України дедалі більше скептично ставиться до того, що військові зможуть зробити вирішальний прорив цього року, оскільки російські військові встигли окопатися перед українським контрнаступом. Про це повідомляє нам Bloomberg. Ну і от бачимо, що все ж таки якісь там скептично налаштовані люди в Європі залишаються. Так, давайте одразу, щоб була продуктивна розмова. Слухайте, всі ми люди, навіть там Bloomberg, Wall Street, Washington Post, якісь американські генерали, це все люди, і вони мають можливість помилятися, да? Вони можуть помилятися. Тим паче, що я завжди наводжу такий приклад, коли
перші дні війни всі американські аналітики, всі американські мас-медіа, вони як один казали, що не питання, чи впаде Київ, питання коли. Ну, і хочу запитати, і де Київ? І він що, впав? Ні, не впав. Українці змогли стримати наступ росіян. Вони змогли відкинути росіян з половини території, яку захопили за там це широкомасштабне вторгнення. Тобто віримо в наших військових, віримо в наше військово-політичне керівництво. Окей, хай там сумніваються, питань немає. Це їхній хліб. Вони цим заробляють, коли там продають свої там новини, свої статті, да, що там люди купляють ці статті, вони там передивляються їх, там доступ до цих ресурсів. Тобто вони підтримують таким чином увагу до себе. Хай сумніваються, ми віримо, що все буде окей, все буде так, як заплановано нашим керівництвом. Ти бачиш, що у нас в керівництві армії стоять не просто військові, які там пострадянські, да, там, що в Радянському Союзі вчилися, потім вже там, в Україні. Тобто вони мають про європейський світогляд. Вони розуміють, як побудувати армію там на європейський манер, на американський манер. Вони використовують ті фішки на противагу росіянам. Росіян армія, вона така дубова. Вона радянська, вона совкова. Саме совкова, так. А у нас ні. Тому віримо, все буде окей. Контрнаступ буде тоді, коли він буде готовий. Ми його не підганяємо, все буде чудово. Не приймайтеся цим. Добре, я просто хочу зрозуміти вашу думку, щоб наші глядачі теж зрозуміли. Те, що відбулося от в Європі, ту новину, яку я зачитав, на вашу думку, це один з моментів демократичних умов Європи, де кожен може висловитися? Чи це все ж таки ці новини, це лобіювання та якийсь проросійський наратив, який там спонсорують, фінансують? Ну, по-перше, треба дивитися, хто саме був автором цієї статті. Якщо це редакційна стаття, це одна справа. Якщо це колонка якоїсь конкретної людини, яка опублікована, наприклад, не знаю, там, Wall Street Journal або там New York Times, то треба дивитися, а які статті раніше писала ця людина. І тоді ми побачимо загальну тенденцію. Якщо вони там всі були плюс-мінус проросійські, і там, наприклад, така тенденція, що всі ці регіони, там Україна, Росія, Білорусь, це все така сварка всередині однієї великої родини, не треба сприймати її дуже там серйозно. Вони там посваряться і помиряться. Це одна справа. Якщо це редакційна стаття, то це трішки, ну, не зовсім приємно, але ще раз кажу, вони всі можуть помилятися. Тому, будь ласка, хай краще сумніваються, але потім українці покажуть успіх. Ніж, знаєте, коли буває така ситуація, всі вірять в твій успіх, ти розслабляєшся, ти кажеш, та ну, той каже, що я переможу, той кажуть, ті кажуть, і ти не готуєшся. Тобто в тебе немає мотивації. І тоді, може, будуть великі проблеми, великі там відсутність, верніше, перемог. А тут хай сумніваються і навпаки покажемо перемогу. Пане Іване, а ми розслабились, на вашу думку? Ні, дивіться, коли нам постійно кажуть, що ми з вами, там, в принципі, трішечки розслабляють. Ти вже думаєш, ну, звісно, всі з нами. І коли десь згадується, ну, з'являються статті, що там Україна, ну, сумнівається в українських силах, що Україна зможе відвоювати, це деморалізує. А як же? Ну, ви ж з нами, ви ж казали, чого ви сумніваєтеся? Будь ласка, є така класна властивість – асертивність. Да? Це коли ти можеш протистояти зовнішньому впливу. Тобто на тебе кажуть, там, впливають, що ти не зможеш, ти не вдаха. А ти навпаки віриш в себе і ти не піддаєшся зовнішньому впливу. Я хочу, щоб у українців була така асертивність. Не треба піддаватися зовнішньому впливу, зовнішнім сумнівам. Все буде так, як це заплановано в нашому генштабі. Будуть перемоги. Можливо, не одразу і масштабно. Можливо, буде це серія невеликих перемог, але вони будуть дуже важливими. І кожна перемога, там, частина, степ-бай-степ, це буде, знаєте, цеглинка за цеглинку у великій перемозі. Угу. Зрозумів вас. Хочеться повернутися до теми Пригожина. От те, як він виступив режисером, виклав відео, де начебто обмінює наших полонених. Тут питання можна два поставити. Перше, це він так приміряє на себе роль Путіна і показує, що я тут можу вирішувати ці важливі питання, через мене це вирішується. А друге, от таке ставлення на цьому відео ми побачили, досить-досить приємне, прям як до рідних. І там і обуйте, і одєньте, і накарміте, і прослідіте, і відвезіте, і все таке інше. От давайте відповідь на два цих питання. Чи приміряє роль, і що це взагалі за таке ухажування?
Ну, так, зразу скажу, я не вірю в ці відео. Не вірю в цю точку зору, що він такий хороший, славненький, вкусненький мальчик, да, який турбується про наших військових. Це все показуха, це все постановка. Пригожин особисто не вирішує питання обміну наших військових. Все це відбувається виключно через Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Там затверджуються списки, переліки людей. Пригожин на цю історію не впливає взагалі, від слова зовсім. Навіть якщо він би мав би на меті когось передати, є ФСБшники, які скажуть, дядя, ша, це не працює, все через нас. Оскільки у ФСБшників є певні питання до наших військових, вони намагаються відфільтрувати, отримати певні дані, якісь там для них є цікаві про розміщення наших військових, про морально-політичну складову, вони їх допитують, про західну техніку. І тому багато таких історій, коли наша сторона передає росіянам переліки наших українців, які знаходяться в полоні, росіяни їх дивляться і кажуть, цього не підтверджуємо, цього, оскільки щодо них є там певні застереження, і вони поки не готові передавати. Тому ще раз, від Пригожина це не залежить. Я думаю, що він грається, він намагається бути там таким чином добрим поліцейським, таким благородний розбойник, благородний пірат, але ну, в нього нічого не вийде. Угу. А ось саме це ставлення, тобто він такі реверанси робить, вже заграє на майбутнє, знаючи, чим закінчиться війна? Він вже не вперше заграє, пам'ятаєте, він декілька, здається, місяць тому, коли він літав на штурмовику Сушки, він тоді приземлився і записав відео, що Володимир Олександрович, давайте воздушний бой, хто побіділ, того і Бахмут. Тобто він, я бачу, це як кримінальна така... кримінальний склад його, він ж ув'язнений, да, з 10-річним стажем, він поважає силу. Він поважає президента Зеленського виключно за його силу. І це такий прояв поваги. Знаєте, ви думаєте, це повага, це не страх? Я думаю, повага. Це людина, яка більш 10 років провела у в'язниці, і він в цьому своєму відношенні, він поважає сильних людей. Якщо б українські воїни були б слабкі, ніхто, він би не поважав. Він бачить, яка є сила, він бачить, яка професійність. І ще раз, це для нас нічого не вартує взагалі. Там його повага, чхати на це хотіла. Але просто для розуміння ситуації я бачу, що він не жодного разу не назвав Зеленського там наркоманом, там ще кимось. Він з повагою до нього і каже, що ворог сильний. Тобто, ще раз, він поважає виключно силу. Угу. Закінчимо тему. Я все ж таки трохи вас ще потримаю, з вашого дозволу. Закінчимо тему Пригожина. Повідомлення, що Пригожин закликав РФ припинити війну проти України, є неточним. Про це сказав Інститут вивчення війни. І дійсно, Пригожин написав дуже багато, але ключова фраза дуже виглядає як загравання, що потрібно ставити точку жирною в СВО і так далі, і тому подібне. І я вас питаю про це, тому що багато експертів кажуть, що він намагається всидіти на двох стільцях одразу. Він, мабуть, буде першою людиною, є перша людина, яка так чи інакше спробувала попросити у Путіна зупинити війну. Я впевнений, що жодна людина в оточенні Путіна не може підняти це питання. А ось Пригожин так чи інакше, так витієвато, але він перший поставив так, а може все-таки там десь будемо зупинятись, ну десь так обережно дуже. Можливо, відчуває, що сил далі рухатися після Бахмуту, ви називаєте його Артемівськом, да? Після Артемівського в них вже не буде. І, можливо, і так наперед вже намагається побудувати свою кар'єру. Дякую вам за відповідь. Дякую, що так відповідали. У нас вже ефірний час нашої розмови закінчено, і тим паче ми повинні вас вже відпустити, хоча питань і обговорень дуже багато. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ та експерт Інституту майбутнього, був в ефірі 24 каналу. Ось бачите, сьогодні дійсно багато хороших новин, але разом з тим росіяни привносять дуже багато негативу в наше з вами життя. Ми будемо намагатися в цьому сенсі балансувати, оскільки все ж таки свято Великодня, і сподіваємось, що воно нам принесе мир та злагоду. Хочеться з вами поговорити про китайську експансію, про те, як Китай продовжує досягати цілей своєї, мабуть, якоїсь спеціальної, але поки що не військової операції. Дійсно, десь би він зміг там якось цю територію собі відібрати Російської Федерації, це було б абсолютно нормально.
нормально. Він же заявляв, Китай, про це неодноразово, показуючи мапу, де територія Китайської Російської Федерації переходить під головування Китаю. Разом з цим приїжджав до Москви, і нічого там. В Москві все нормально, ніякої загрози там не бачить. Але ось що цікаво, Китай починає свою експансію не територіальну, не просто захоплювати міста, там певну частину, ділянку землі. Ні. Китай робить дуже цікаво і досить розумно. Він починає свою експансію саме з того, що робить асиміляцію, причому повним ходом. І при тому всьому, що росіяни цьому ніякого спротиву не дають. От я хочу вам показати деякий матеріал, а потім продовжимо говорити. Асиміляція йде повним ходом. От ви побачили на відео, яке крутять на федеральних каналах Російської Федерації, рекламу про щасливе майбутнє російських жінок у шлюбі з успішними китайцями. Класна реклама. Цікаво, що от в цьому Росія загрозу для свого суверенітету, територіальної цілісності, вона не бачить. Вона побачила загрозу територіальної цілісності в Україні, там, де начебто стоїть НАТО, якого в нас не було. А от тому, що на федеральних каналах крутять, от російські жінки, одружуйтесь з успішними китайцями, це абсолютно нормально. Це нормально. Для китайців, звісно. Для росіян, мабуть, не дуже нормально. Хоча, якщо ж показують, то все ж таки. Ще про асиміляцію, от, можливо, хто не знає, не розуміє, про що йде мова. Асиміляція – це втрата однією частиною соціуму своїх відмінних рис та їх заміна запозиченими в іншої частини. І от ми з вами тільки що побачили абсолютно логічну складову. І Китай в цьому сенсі робить дуже-дуже-дуже розумно. Тому що навіщо захоплювати частину певної території і потім якось там боротися з коливаннями внутрішніми, соціальними, якщо можна почати, так скажемо, заздалегідь розпочати рекламу, як бути з китайцями, круто, класно, що можна з ними народжувати дітей, мати спільне майбутнє, потім вже якось заходити і на всьому цьому вже підготовленому плацдармі вирощувати абсолютно все те, що їм необхідно. І от тут можна тільки, знаєте, допомогти путінцям у взаємодії з китайцями, бо у них залишається тільки один варіант, як можна спілкуватися. От інструкцію зараз покажемо. Не кажи, що ніхао подошва. А, ніхао подошва. Подошва, ніхао. Ніхао. А, сесі. О, мегасі. Поняли? Це іменно тебе було адресовано. Такий невеликий приклад, як вже путінці будуть спілкуватися зі своїми хазяєвами. Тому що хазяєвам треба казати «ніхао хазяїн», а хазяїн буде казати «ніхао подошва». І це буде абсолютно нормально. Чому б ні? Вже поки, так знаєте, асиміляція йде потроху. Але Бог з ними, нехай там що роблять, те й роблять, вони самі керуються своїм майбутнім. Ми ще поговоримо про цікаві, хороші новини, які трапляються в нашій країні. І навіть, знаєте, десь героїчні, тому що дуже-дуже вони співпадають з тим, що відбувалось у Другу світову війну. Я зараз кажу про таку новину. Харківські реставратори відновлюють Євангеліє початку 18 століття, яке вціліло під час окупації і Ізюму. Унікальну пам'ятку українського бароко на престольне Євангеліє у срібному із позолотою окладі 1707 року врятували співробітники місцевого краєзнавчого музею, а саме це зробила жінка Діна Листопад. Ось ми бачимо це Євангеліє. Показово, що за часів Другої світової війни це Євангеліє також приховували працівники музею, тоді його закопали у землі. Після звільнення Ізюма від російської окупації, Євангеліє, якому понад 300 років, вдалося вивезти у безпечне місце. Наразі фахівці зайняті тим, щоб зупинити руйнівні процеси у книжковому блоці. Як повідомляють у Харківській ОВА, сам музей сильно постраждав від ворожих обстрілів. У ньому вибиті вікна, пошкоджено дах та відсутнє світло та опалення.
бачимо ось такі героїчні вчинки наших людей, які досить доречно показувати оцей великий день. Ну і у нас є також певні кадри, ексклюзивні кадри, які також стосуються геополітичних процесів. У прем'єра Японії кинули вибухівку під час виступу, його евакуювали внаслідок пригоди, ніхто не постраждав, а зловмисника затримали. У нас от є кадри вчорашнього замаху на прем'єр-міністра Японії Фумідо Кісудо у місті Вакаяма. Можемо побачити. Неймовірна робота людей, які захищають прем'єр-міністра, побачили навіть таке ексклюзивне відео, як кидають цю вибухівку, дуже рідко трапляється. Слава Богу, ніхто не постраждав, зловмисника затримали, і я так розумію, що понесе відповідальність. Ну і про наших захисників не можемо, права у нас немає такого забувати, бо саме завдяки їм ми зараз тут зможемо з вами і спілкуватися, і багато цивільних можуть відсвятковувати свято Великодня, робити це абсолютно максимально під мирним небом, саме завдяки нашим захисникам. Тож я хочу про них згадати і показати те, як вони працюють, в яких умовах. І почнемо саме з відео, як 45-та окрема артилерійська бригада на Луганському напрямку використовує джавелін. Який завжди говорили і генерали, наші західні партнери, про те, як наші воїни використовують цю новітню зброю, бо дійсно джавелін – це така унікальна зброя, яка може протиставити абсолютно в нерівному бої протиставити цілому танку. Оскільки піхота раніше, коли таких протитанкових озброєнь не було, їй було дуже складно і навіть неймовірно вистоювати проти такого тяжкого озброєння, як танк. А зараз є такі пристрої, як джавелін, які от використовуються, як на мене, дуже креативно. Це ж потрібно було зрозуміти, що можна з вишки цієї вистрілити. І це дуже небезпечно, оскільки ж працюють і снайпери, і тебе видно. Але ризикуючи своїм життям, наш військовий от знищив, мабуть, танк, бо потрапляння снаряду джавелін, воно там 95% або 99% майже неможливо якось від цього, від цієї зброї сховатися. Але є такий певний у неї мінус, що вона заряджається аж 4 хвилини, бо там є певні хімічні процеси, які повинні бути реалізовані перед тим, як здійсниться постріл. І це мінус цього озброєння. Але не такий вже й великий, оскільки приготуватися до того, як їде танк, 4 хвилини вже є. І бачимо, що дійсно джавеліни справляються на ура. Також з хороших новин легендарний чорний яструб на службі Головного управління розвідки Міністерства оборони України гвинтокорил придбали у приватного власника на зібрані $6 мільйонів. Як він виглядає, показали наші розвідники.
приємно бачити роботу наших професіоналів, які боронять нашу країну. І дійсно, завдяки пілотам гвинтокрилів і такій техніці, я нагадаю, що була проведена спеціальна операція розвідників саме в Маріуполі на Азовсталь, змогли прилетіти на наднизькій висоті і на дуже великій швидкості, тому що там працювала ППО наших супротивників. Вони змогли приїхати саме на Азовсталь, передати зв'язок, ці старлінки, які допомогли висвітлити все те, що відбувається там, і, звісно, транспортувати деяких поранених людей, перевести провізію. От на один ще гелікоптер збільшилось у наших розвідників, які тепер зможуть розробляти такі операції, більш ефективно працювати. Клас, тут можна тільки поаплодувати. Ну і як вітають наші військові наших супротивників, також от бачимо, що дуже великодушні ми всі, і хочу показати те саме, як наші військові ставляться і вітають наших окупантів з святом Великодня. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Україні! Героям слава, і ми будемо потрохи наш ефір зараз в цій годині завершувати, але наступний ефір нас вже чекає у наступній годині. Також експертні думки для вас. Будемо розтлумачувати все те, що відбувається сьогодні в світі, і те, що нас чекає на наступному тижні. Зокрема, дійсно, сьогодні такий великий день, приємний для багатьох, не дивлячись і всупереч тому, що робить і чинить Росія з нами, будемо намагатися тримати позитивний лад і заряджати себе, щоб перемагати. Тож долучайтеся вже в 14:20. Побачимось.